Відомий артефакт з історії Івано-Франківська, наріжний камінь першої української церкви Станиславова, експонується в Івано-Франківському краєзнавчому музеї. Важливу історичну пам'ятку було виявлено під час ремонтних робіт у вівтарі архікатедрального собору в Івано-Франківську. До 355-річного ювілею міста унікальна історична пам'ятка, вивчена та відреставрована місцевими науковцями, на кілька тижнів стала доступною для усіх охочих. Доля нам дала рівно 7 травня 2012 року на День міста Магдебурзького права, вже після святкування, отримати цей артефакт. Це є дуже знакова річ і якби цінна, тому що такого документу в камені ми не спостерігали, щоб була така об'ємна і просторова і в часі. Перший український храм, побудований 1670 року, був дерев'яним та мав два титули – Воведення та Воскресіння Христового. Знаходився поблизу сучасної синагоги на вулиці Страчених та був зведений коштом містян. Вся ця інформація, викарбована на поверхні каменю, дала багато відповідей та ще більше запитань про нашу минувшину. Дуже цікаво, що це була народна будова, що всі складалися, і братство насамперед найбільше приклалося до того, і всі люди, всі українці старалися при будівництві цього храму. Згадано священика церкви української, це був отець Феодор. Так і пише, Феодор – священник. І далі йдуть жертводавці, чоловіки, імена чоловічі. І для нас теж дуже цікаво це, з якого, навіть коли в нас було відкриття і ставили таке запитання, ну які ж були імена в 17 столітті станіславівських міщан? І дуже цікаві були, крім того, що Олександр, Іван, Семен, були ще і інші імена, такі як, скажімо, Лавер, потім Елефтерій, Сотирій. Тобто імена не характерні для нашого часу. І це теж є дуже цікава пам'ятка з історичного боку. Оскільки пам'ятка не лише історична, а й сакральна, її збереженням опікується Українська греко-католицька церква, а саме Івано-Франківський архікатедральний собор Воскресіння Христового, де і було виявлено наріжний камінь першої церкви. Справді це є власність нашої Української греко-католицької церкви, що є надзвичайно приємно. Я є, звичайно, молодий священик, але вже служив в тому часі в нашому соборі, де ще ми не робили реставрації нашого святилища. Коли справді почали думати, щоб це робити, то було десь страшно щось чіпати, бо завжди, знаєте, щось застаріще, щось братися, щось переробляти, то і завжди складно, і одне за другим тягне. Але коли взялися, мабуть, за Божим провидінням, недармо ми почали цю справу. Тому що справді, коли розбирали наш престіл, то знайшли оцю пам'ятку, яка сьогодні експонується. Так? Так Господь якось цікаво спровадив, що цей камінь, який ми маємо нагоду бачити, побачив світ і побачили усі інші. У майбутньому планують створити копію наріжного каменя першої української церкви в Станиславові, яке має стати окрасою постійної експозиції Івано-Франківського краєзнавчого музею.